Леся українка, хотіла б я пісно стати. Хотіла б я пісно стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунало б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне.